Сонячний день 4 вересня для громади села Розкішна Ставищенського благочиння став особливим. Адже саме в цей день на престольне свято до свято Успенського храму завітав митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин. Священнослужителі Ставищенського і ближніх районів, віряни та гості свята радо вітали владику і просили благословення. За українською традицією очільники села разом з школяриками у вишиванках зустрічали поважного гостя з пишним короваєм на вишитому рушнику. У божественному слові я правдинішов, у божественному слові слова, як та море, я правдинішов, щоб ніколи любов не знала ні зради, ні смутку, ні горя. У Бога живе джерело, хто питиме з нього, не знатиме тому. Напився і я, в грудях спрагло було, розквітла душа, кального потому. В тім слові побачиш самого себе, не ради, цікавості, істини, ради. Відчув, як збентежене, серце слабе, запрагло любові тієї і правди. Неочікуваними і дуже приємними стали ці вітання для владики, за що гречно дякував як самим школярам, так і їх вчителям за підготовку. А далі запросили всіх вірян до храму, де відбулася святкова літургія, під час проведення якої митрополиту співслужили секретар єпархії протоієрей Михаїл Кубулей, благочинний Ставищенського благочиня протоієрей Андрій Пустовгар, настоятель церкви протоієрей Віталій Медведенко, духовенство Ставищенського округу, а також клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору у місті Біла Церква, деякон Миколай Боговик. Божественна літургія, очолена архіпастирем, набула надзвичайних тонів завдяки чудовому співу хористок з Білої церкви. Милозвучність пісень додавала неабиякої святковості і урочистості цьому дню. Після богослужіння владика виголосив надихаючу проповідь про яскравий приклад життя святих апостолів, які повсякчасно нагадують про християнське братолюбіє, смирення, терпіння і показують нам приклад любові до Христа. Слово митрополита нагадало кожному про важливість поваги і любові до рідної матері. Говорили цього дня і про непросту воєнну ситуацію в країні. Зокрема, під час своєї молитви владика поминав всіх єпископів донбаських з їх паствами. Знаєте, вже історія засвідчила, що церква вчить лише хорошому, церква об'єднує. І тому я задоволений тим, що побачив тут. Гарні враження і сподіваюся, через 3 роки, коли буде ювілей 20-річний, буде ще гарніше, більш урочисто, як сьогодні. Хоча не це головне. Головне, щоб були плоди. І священик має дбати за те, щоб люди духовно зростали, вдосконалювалися. На перше пошук Царства Небесного, а все інше потім. Ви знаєте, що в Україні поряд з православ'ям існують інші конфесії. Я звернув увагу на те, що зараз біда якось сприяє взаємопорозумінню. Якщо в час перебудови, коли щось реформується, природня, якісь суперечки, навіть протистояння і в суспільстві, і між партіями, між різними верствами населення, це, і, сказав би так, між релігійними організаціями. То зараз, знаєте, ніоткуди без добра, все-таки, я думаю, ті випробування, які спіткали наш народ, згуртують нас, зроблять Україну більш соборною. Про це ми говорили, насправді не було. І ви бачите, як влада, і, зокрема, військове керівництво розуміє необхідність духовного супроводу, духовно-пастирської роботи, і найперше з військовослужбовцями. Я, як військовий єпископ від Православної церкви,
це бачу і цим займаюся. Хай Бог втішить тих, хто має ці втрати, а тим, хто може допомогти, дасть наснаги, бажання, щоб один одному допомагати. Дякую. Всім благословення, Господні. Після завершення богослужіння відбулася хресна хода навколо храму, по завершенні якої архіпастир привітав вірян 17-річчям від дня освячення храму, який парафія відзначає саме цього дня. Згідно рапорту настоятеля церкви, владика вручив церковні ордени і благословенні грамоти благодійникам та активним парафіянам. Орденом князя Володимира першого ступеня нагородили приватного підприємця Василя Пацелю, за сприяння якого було добудовано храм, а також встановлено там іконостас. Крім цього, Василь Прохорович постійно фінансово допомагає церкві. Ну, нагороду завжди приємно, хоча завжди вона достається з трудом. Це вже третя нагорода церковна. Все своє сознательне життя я провів у селі. І максимально старався зробити для села. Я думаю, що я багато зробив для села, це не боюся слово сказати. Отець Віталій, він любить свою справу, робить її щастю, завжди созідає. І я говорив вже не раз, хто буде добре допомагати, хто хоче. О. Голова села не в стороні, Василь Іванович, кладбище зараз упорядковується, в центрі села. Так що, якщо щось хотіть зробити, спільна робота, навіть в такі времена її можна робити і потрібно робити. Орден князя Володимира третього ступеня вручили Олександру Пацелі. Сільський голова Василь Порхун отримав орден преподобного Нестора Літописця другого ступеня. Я сьогодні дуже дякую всім громаді села, які прийшли до нас на свято, владиці, який приїхав до нас на свято. Хочу подякувати отцю Віталію, що так все гарно організував. І все було зроблено так красиво. Хочу подякувати меценатам Василю Прохоровичу, який дуже багатько вклав у це свято. О, і ми його провели з достоїнством, багатько до нас гостів приїхало. Хочу подякувати також батюшкам з інших церков і з інших приходів, які приїхали до нас на це свято. О, воно пройшло дуже у прекрасній обстановці. Бог дав прекрасну погоду. Ну, і ми дуже задоволені, що так воно все в нас хорошо прийшло. Приглашаю вас через 3 роки, у нас буде 20 років церкви. О, і зустрінемося ще раз на цьому святі. Вищої жіночої нагороди удостоєна Світлана Медведенко, якій вручили орден святої рівноапостольної княгині Ольги. Орден святителя Феодосія Чернігівського отримав Володимир Бакун. А орден Почаївської ікони Пресвятої Богородиці вручили Галині Загородній. Митрополит Августин також удостоїв церковного ордену преподобного Нестора Літописця другого ступеня протоієрея Віталія Медведенка, відмітивши і похваливши настоятеля храму за гарний і охайний вигляд приміщення церкви. В свою чергу протоієрей Віталій дякував прихожанам за активну участь і працю для благоустрою і розквіту приходу, а також зі словами подяки звернувся до меценатів. Мені б дуже хотілося подякувати всім. Всім розкішнянам, всім, хто участвував у будівництві церкви, в організації сьогоднішнього праздника. А особливо хотів би подякувати Василю Прохоровичу. Звісно. Це перший будівничий нашого храму. Він як починав від першого камня до останнього часу і до зараз він участвує сильно в нашому в житті нашого храму, в житті нашого приходу. Звісно, що немає таких слів, які б можна було йому. Через те, що це дуже величезний вклад. І я вважаю, що рахую, що Василь Прохорович, вам треба, щоб у вас було здоров'я, щоб у нас храм завжди процвітав. І Галина Миколаївна Загородня, теж її Царство Небесне, її чоловік бувший. Немає вже з нами, представився ко Господу. Він теж був строїв цей храм разом з Василем Прохоровичем. І все тут зроблено по його настоянню, через те, що це треба грамотних людей для того, щоб построїти такий, побудувати такий храм. Але якщо хоч Михайла Петровича вже з нами немає, його дружина з нами дуже добре. Співдружнічає, співпрацює. Вона участвувала і в організації
огорожі. Ви бачите, які прекрасні ворота, це вона придбала. І в багатьох таких вічах, але що насамперед, саме сьогодні, ви бачили, який у нас прекрасний ризи на престолі. Престол освячений блаженнішим Володимиром. І от для того, щоб він хорошо, правильно, довго сохранявся на всі віка, на віка, не на годин, а на віка, так вони таким позолочених ризах. Стоїть він дуже дорогий, але це було заслуга Галини Миколаївни. І так, як вона мені обіцяла, так, як вона старалася, то в нас престол зараз найкращий, мабуть, тут в районі, то це точно. Тому я теж їй дуже благодарен. І хотів би, щоб теж вам зі мною літа, щоб ви довго-довго жили, щоб ви нас ніколи не забували. Ми вас теж, а ми будемо молитися за ваше благополуччя, за ваше щастя, здоров'я і за ваших діточок. Мені хочеться продовжити, хоч яку-то вклад зробити, щоб була пам'ять, щоб церква була, щоб приход був, прихожани були, і люди були вдячні. І, як говорять, приходили в церкву своєю болю, з радістю. Серед численних нагород, що вручали цього дня вірянам, особливу грамоту з вдячністю за благословенні труди на славу Святої Церкви отримав автор іконостасу в Ростишнянському Свято-Успенському храмі Олександр Мазан, який цього дня подарував церкві ще одну прикрасу – рельєфне зображення ангела шестикрилого Серафима. Добрий спомин про свій приїзд владика Августин вручив вірянам іконки з благословенням блаженнішого Володимира, а дітям, які вітали митрополита, Євангелії від Марка.